Опинився під колесами потяга на Дніпропетровщині. 11-річний школяр потрапив під залізнично-ремонтний вагон. Життя його зараз рятують дніпровські лікарі. Хлопець сам переходив через колії, бо це єдина дорога додому на околиці Кам'янського. Матері, яка чекала дзвінка сина про нещасний випадок, повідомила поліція. Щоб врятувати хлопця, він зараз в реанімації. Багатодітній родині треба допомога. Детальніше про цей моторошний нещасний випадок розкаже Наталя Світлова. Хлопчик, якого збив електропоїзд, рухався вздовж цієї колії на околиці Кам'янського. За однією з версій, за рогом він не помітив загрози, перед тим пропустивши електричку. У дитини тяжкі травми голови. Медики швидкої встигли доправити 11-річного Костю до реанімації обласної лікарні. Комін, іскусна вентиляція легких, тобто спеціальна реанімаційна бригада, дитину транспортувала, проводилася іскусна вентиляція прямо в машині. І в такому стані він був доставлений до нас. Угроза для життя на сьогоднішній день поки що повністю не окупована. Хлопчик із багатодітної родини, має 4 братів та сестру. Він один із старших. Сам ходив до школи, пішки із села Українка, де живе сім'я, і до міста Кам'янського. Про нещасний випадок матір дізналася від поліцейського. Ми живемо, нам треба додому йти через железну дорогу, через Путян. Ми завжди ходили, все нормально було. Можливо, він вже спішив додому. Я завжди кажу, не спішіть нікуди. Я його не виню, нікого не виню, ні машиніста цього не виню. Дорога коліями – єдине, що веде із Кам'янського до Українки, підтверджують і односельці родини. А ну на Українку ми ходимо. Щодня залізницю перетинають школярі, які навчаються у місті. Нещасний випадок на цій дільниці, кажуть, не перший. Мужика одного збили, і жінку збила. Діти вчаться в 36-й школі. От чим їм добиратися? Получається, либо електричка і опять тот самий железнодорожний переїзд. Другого пути там просто нет безопасного. Обставини нещасного випадку з'ясовує поліція Кам'янського. Розслідування ведуть за статтею порушення правил руху залізничного транспорту. Тим часом 11-річний Костя бореться за життя. Нужны очень донори, где-то 12 до 15 человек, щоб люди прийшли в банкрові здалі. Ми ребенка взяли під опіку, будемо вести до самої виписки. Волонтери також почали збирати гроші на порятунок дитини. Наталія Світлова, Олександр Прунський, Дніпро, 5 канал. Допомогти Кості можна, переказавши кошти на рахунок. Номери ви зараз бачите на екрані. Допомога Кості Ніколенко. І всі ці дані ви можете або прямо зараз сфотографувати з екрану, або зайти на наш сайт 5.ua в розділ «Допомога». Там будуть усі реквізити.